вітер, блискавка, грім та злива, а на додаток ще й крига з неба. Надвечір погода вирішила перевірити на міцність і так виснажену нервову систему українців. Чи піддалися дніпряни провокації Зевса, зараз запитаємо у народних експертів. Вы знаете, было, конечно, очень неприятно. И когда мы поднялись у нас на второй этаж и увидели эти молнии, эти сверкающие, вот, ну, у меня вообще-то первое впечатление было от фантастического фильма «Горец», когда они там сражались на вот этих самых, потому что невероятное зрелище. Ну, конечно, страшновато. И в связи с нашим сегодняшним положением, конечно, какие-то ассоциации возникали не очень приятные. Вот. В принципе, ничего, спокойно все. Особливо не переймався, ну було так, трішки негода підпортила настрій, а так все, в принципі, добре. А чи не емоції зашкалювали, як будто ти смотриш послезавтра фільм, або якісь блокбастери, господи, американські. Ну, емоційно був такий підйом, і, якщо чесно, прям захотілося пролетіти скрізь цю грозу і почувствувати її на собі. Звісно, в мене вже така нажахана трохи психіка, і, ну, лячно, дуже лячно. Лячно, тривожно, але цей ураган, він ще такий, знаєте, ну, дуже несподіваний був. Бо всі очікували просто дощика після такої спеки, а він це таке все наробив. У мене, до речі, я живу в приватному будинку, у мене також є дерева, і оце вдома мене чекає те ж саме. Поруч ні, але, ну, такі гілки по відлам, але так. Світло у знайомих пропало. Немає світла. Ну, після грози. Під час грози було, на утро встали, нема світла. Тому що сиду в спортзал, щоб хоч трошечки відволіктись. Так, тільки що з дітьми йшли, дивилися, як розбирають, з дороги прибирають, повалене дерево. Так, повалило. Багато? Ну, я живу поруч з парком, багато. Теж ніяк особливо. Він так, він маленький, він вже народився в час війни, тому я так розумію, що він сприймає це як життя повсякденне. Та, в принципі, спокійно. Він завжди рядом, я його глажу, все, він вже спілкується з моєю другою собакою.